Вообще. Так він там сидить. Да, он зараз відцепить. От ми, я і Петя, я, то є Анатолій, Петя їздили на рибалку, на карпіка. Петя, ну може щось розкажеш, як там рибалка пройшла? Мені не сподобалася рибалка, того, що там збирається дуже багато людей. О, там, звісно, ловиться карп, о, можна піймати. 50-60 маленьких карпіків, але як для мене, то мені не сподобалось така рибалка, коли ми ловимо як в акваріумі цю рибу. О. Більше не поїде? Я більше не поїду, Толя теж не поїде. О. Ми лучше на свої місця за великим карпом поїдемо. Так, на слідуючі вихідні поїдемо на великого карпа, так? Як весна, Толя. Дивіться. Плюс, мабуть, 12 Цельсія. Так, да, сьогодні розпогодилося. О, сонечко.